У Заслучницькій об'єднаній тергромаді Красилівського району, яка утворилася у 2019 році, сьогодні день тиші. Виборці про це знають, каже голова сільської виборчої територіальної комісії Наталія Присяжна. Та додає, в період агітації жителі 14 населених пунктів новоствореної ОТГ активно цікавилися кандидатами і їхніми програмами. Цікавляться, звичайно, цікавляться, тому що їм треба знати, кого обрати, хто в них має бути, тому що депутат він має відстоювати права своїх виборців. Завтра 2479 виборців Заслучницької ОТГ обиратимуть сільського голову та депутатів сільської ради. Кандидатів на голову сільської ОТГ в нас є 5, депутатів є 45. Є в нас 14 округів і мають вибрати лише 14. На дільниці в будинку культури Заслучного до завтрашніх виборів готові, каже секретар дільничної комісії Оксана Панасюк. Сьогодні 12 членів комісії отримали і перерахували бюлетені. 575 бюлетенів ми отримали на дільницю. У 100% готовності пожежна машина місцевої добровільної пожежної команди, яку очолює директор сільського комунального підприємства Ігор Розумний. Будемо чергувати це у нас на кожні вибори і на ці, в тому числі, у нас такий порядок є, що у нас наша машина вона постійно на бойовому чергуванні. Там вона заправлена, і пальневні є, і вода є. Завтра працюватимуть 14 виборчих дільниць. За дотриманням законів на голосуванні і після нього стежитимуть 37 офіційних спостерігачів. Саме стільки їх зареєструвалося. Секретар звичайної виборчої дільниці за номером 680613 Оксана Панасюк працює в комісії не перші вибори. Вона розповідає, в Заслучному та решті 13 селах ОТГ 60% населення – літні люди, які на виборах не надто активні. Зазвичай приходять 55%. Можуть прийти і 60% на місцеві вибори. Голова територіальної виборчої комісії Наталя Присяжна каже, цього разу чекають більшої активності виборців, бо йдеться про місцевих депутатів і сільського голову, від роботи яких залежить найближче майбутнє жителів громади. Напевно, буде краще, тому що буде більш потужніша громада і надіємося, що воно все у нас буде краще, буде нам краще життя. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.